цієї програми, це є «Мама». Оскільки ця пісня є дуже мелодійна, вона є в сучасному вигляді і написана дуже відомим співаком Скрябіним. Моя улюблена пісня також є «Мама». «Рідна мати моя» – це дуже класна пісня, вона дуже мелодійна, класно співається, класно дуже. «Рідна мати моя» Ми будемо виконувати 36 творів, не тільки дударик, там є і оперний блок, тобто перших там година 15 – це найкращі оперні арії, котрі пов'язані з любовною тематикою. Бахбунови сьогодні в нас там почули, трошки Аве Марія ми мусили зачерпити, бо це золота каденція. Є шлягери українські, цілий блок. Ми запросили двох додатково ще двох естрадних солісток. Коли ми співаємо, минулого року, наприклад, я знайшов маму, і вона плакала, в неї були сльози на очах від радості. Так само, коли ми виступаємо, я також бачу маму, вона має дуже великі емоції, вона мені махає. Ну і, звісно, я коли виходжу, в неї сльози на очах. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, ЮА Львів.